В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, 15 главу свого послання до Римлян апостол Павло починає такими словами. Ми, сильні, повинні носити немочі безсильних. Хто такі ми? Ми – це і апостол Павло, який пише це послання. І ми з вами, які читаємо і слухаємо це послання. Хто такі безсильні? Чиї немочі ми повинні піднімати на себе? Це перш за все ті, хто поряд із нами, наші ближні, хто нуждається в нашій допомозі. Але далі продовжує апостол важливі слова, що ми повинні угождати їм, але угождати не в чому-небудь, а лише в облаву до назидання. Як це угождати в облаву і до назидання? Перш за все угождати ближньому в тому, що корисно для самого головного блага його життя, для спасіння його вічної душі. Але при цьому, якщо ми угождаємо ближньому в облаго созиданію, то ми повинні собі угождати. І дійсно, в наш час ми бачимо, якщо це, наприклад, людина, яка любить осуджувати, багато поговорити, розводити теревені, то така людина буде говорити всяку нісенітницю з ким-небудь, про що-небудь, ліж би утолити свою жагу до болтовні. Якщо, наприклад, це чревоугодник, то він з дуже великою радістю угодить ближньому тим, що накормить його, але лише для того, щоб набити своє черево. Якщо це лінивий, то він з великою радістю не піде на діло Боже, якщо ближній його про це попросить. І таким чином він думає, що угождає. А якщо це людина праведна, якщо це людина віруюча, котра шукає Христа у своєму житті, то навіть якщо їй доведеться заради того, щоб дійсно угодити ближньому во спасіння, відступити від своїх певних норм і правил, зробити виключення, то така людина потім ще більше стіснятиме себе. І така людина буде наздоганяти втрачене подвигом, постом і молитвою. А буває і коли ми угождаємо ближньому із особистого пристрастя. Це коли ми стараємося угодити ближньому як Богу, як кумиру, як людині любимій, окремо виділеної із-поміж всіх інших. І про таких говориться у Святому Псалтирі. Господь розсипав кості чоловіку угоднику. Інколи, дорогі браті і сестри, ми змовчуємо, не викриваємо правду заради того, щоб угодити ближньому, не образивши його. Але це мовчання – це виконання напряму бісовської волі. І в сьогоднішньому Євангелії ми якраз і бачили, що інколи мовчання може бути від бісовської волі. Інколи мовчання – це уділ подвижника. Згадаймо багатьох подвижників. Вони всі казали, у словах своїх я каявся завжди, а в мовчанні ніколи. А у сьогоднішньому Євангелії яскравий приклад прослідковується того, що привели до Христа спочатку двох сліпих, а потім привели німого. І німим він був лише тому, що був одержимий духом нечистим. Господь помолився, зцілив, вигнав з нього демона. І він тут же заговорив. І дійсно, дорогі браті і сестри, ми не повинні кидати себе, як сухе гілляча, у вир чужих страстей і гріхів. Ми не трава, ми душі безсмертні, ми народ Божий, Лаос. Ми повинні розуміти, що не можна відходити від Бога ні на крок заради того, щоб угодити ближнього. Скільки у історії церкви є випадків, коли, наприклад, благочестиві жінки-християнки, які перед цим давали обітницю дівства, вступали в сімейний союз, оправдуючи це тим, порушення такої своєї клятви,
оправдуючи це тим, що якоби нечестивих мужей вони хотіли просвітити собою. І зачастую це були чужі мужі. І звісно, що і одна людина йшла в погибель, і інша. Якщо ми відступаємо від Бога, від Його заповідей, для того, щоб угодити ближньому, оправдуючи це благою ціллю спасти його душу, оправдуючи це тим, що це можливе благо для нього, причому це благо, мабуть, скоріше земне і тимчасове, аніж вічне, то ще нікому не приніс такий спосіб блага і спасіння. Не можна відступати від Бога заради ближнього. І хоча апостол Павло в окремих своїх посланнях говорить, що я навіть бажав би бути відлученим від Христа заради спасіння братів моїх, але він говорить це в зовсім іншому випадку. Я бажав би померти замість них, аби вони утвердилися в істині, бо зараз ще не крепко в ній стоять. І навіть народна мудрість каже дуже просто. Якщо ти бачиш людину, котра тоне, то простягни її не руку, а жезл. І якщо така людина себе не втратила, і вона шукає порятунку, то вона неодмінно за цей жезл вхопиться. А є такі люди, котрі тонуть і ждуть не жезла, а ждуть руки, спокушаючи і нас, і Бога. Тонуть у вирі своїх життєвих страстей, і є ризик того, що такі люди, якщо ми будемо їм допомагати, потягнуть нас із собою на дно. А тим, хто дійсно твердо, сміливо, тверезо оцінив свої сили, а сили наші немічні, то тому варто згадати ті слова, котрими далі продовжує апостол Павло сьогоднішнє своє послання до Римлян. Він каже слова царя Давида: «Злословіє злословіщих тебя пало на мені». Тобто, дійсно, Син Божий, єдинородний Господь Ісус Христос, бувши нічим іншим, як потоком любові, світлом, яке тягнулося до свого Отця Небесного, Він не мислив себе поза своїм Отцем. Він старався Йому угодити, Його ім'я прославити. І ми бачимо, як злословіє істинного Бога, від якого давно відреклися ті, хто розп'яв Христа, фарисеї, саддукеї, язичники, як все це зло впало на Його Сина. Отже, і ми з вами повинні бути готовими до того, що каже апостол, якщо ми прославляємо своїм життям, намагаємося прославити Бога, стараємося виконати Його заповіді і цим освятити Його ім'я у поколіннях наших дітей і внуків, то ми і повинні бути готові до того, що і на нас паде оце таке глобальне злословіє. І ми повинні готуватися до спокус, до випробувань. І в цій немочі, коли ми інколи і падаємо в спокуси і гріхи, і в нас народжується почуття не чесного трудівника, а вічного божника, от в такій немочі і звершується сила, як каже апостол Павло. І тоді вічно, справедливо і так дієво звучать для нас ті слова, якими апостол Павло закінчує своє послання. Прийміть один одного так, як Христос прийняв вас во славу Отця Небесного. Тобто прийміть один одного з всіма тими вадами і з всіма тими недосконалостями, сукупністю усіх тих немочей, тому що саме такими немічними Господь полюбив вас, розп'явся за вас і прийняв вас в ім'я Отця свого Небесного. Протерей Георгій Флоровський прослідковує таку думку, що Христос – це перший мирянин. Технічно він не священницького роду, він не був священником по факту, він був мирянином, він був людиною у всій своїй висоті природи.
І більше того, як людина, найвищу кульмінаційну таку висоту чоловічності він проявляє на Христі. Ті задатки, які були заложені в Адамі, в раю, які не звершилися тому, що було гріхопадіння, завершуються і звершуються і виражаються всі свої повноті в Господі Ісусі Христі, який умирає на Христі. Найбільше слово, яке повинно було прозвучати над людським родом, совершилось. Воно звучить в тайній тишині Христа. То слово, якого жадали покоління, тисячі людей. І от протоиерей Георгій Флоровський, відомий богослов ХХ століття, говорить, що одночасно Христос Ісус, Спаситель наш, перший мирянин, перша людина, достойна вічності, яка здатна вмістити в собі цю вічність. І одночасно він являється первосвященником усього творіння. Тому що він і Бог, і людина. І тому і нам, дорогі браті і сестри, потрібно тверезо оцінювати свої сили, бачити явно свої немочі, знати свої грані, не поспішно творити свій християнський подвиг життєвий, але разом із Христом. І не лякатися своїх немочей, а знати, що, як апостол сказав, всьому укріпляючи мене Христе, так само і ми. Словами іншого відомого пастиря і богослова Антонія Блума, митрополита Суворського, який сказав, Господи, візьми мою душу і життя моє в свої руки і зроби з ним те, що я хочу, але без тебе не можу. Амінь. З праздником всіх вас, Воскресіння, мої браті і сестри, хай Господь хранить всіх вас, будьте здорові, миру вам, радості і всіх тих благ, які треба нам для життя, для того, щоб ми достойно прожили, перш за все, достойно самих себе і достойно нашого Бога і нашої православної віри, щоб ми не получили ні віру, ні церкву, ні ті дари, які даються нам в хрещенні. Адже всі ми хрещені і всі ми думаємо, що біди нашого життя – це якісь зовнішні фактори, це якісь обставини, це якісь непонятні причини. Це все не так. Найосновніша і найперша наша біда, якщо нас спіткало якесь випадче нещастя, це те, що ми хрещені, що ми миропомазані, що ми отримали благодать Святого Духа, але по заповідям не живемо. Від того, що за нас в дитинстві, коли нас хрестили, віру приймали наші хресні батьки, а не ми самі особисто цю віру виражали своєю свідомістю. Відповідальність з нас не знімається. І міра цієї відповідальності не слава. Ми прийняли ці дари Святого Духа, і ми повинні жити так, щоб ці дари сохранялися і примножалися. Тільки та людина, яка, наприклад, розуміє, що хрещена в вірі православній, а значить, вона повинна жити не по-своєму, а по-православному, а це значить прощати, уступати, своє «я» в коробочку, поститися, молитися, іти в ногу з церквою. Така людина зможе користуватися тими дарами, вона може їх використати, вони будуть для неї дійсними, вона відчує їх реально, їхню допомогу в своїй житті. Якщо людина від цього далека, якщо її хрестили там 50 років назад, і вона 40 із них прожила без Бога, то ці зачаточні дари в ній давно померли. Вона не може їх використовувати в свою користь, в не для спасіння душі. От чого в сьогоднішньому посланні я акцентував внимання на тому, що угождайте ближньому во благо, як создані, тобто тільки во благо можна використати ті дари, які дає церква. Благодать Святого Духа, благодать тіла Христового, благодать причастя, благодать любих інших таїнств. Якщо ми просто їх формально являємося учасниками цих таїнств і хочемо використати їх для своїх целей, ніколи в житті вони нам не будуть полезними і дійсними. Ми їх не побачимо, ми їх не будемо ощущати в своїй житті, і плоди, і послідки ми їх теж ніколи не будемо наблюдати. Якщо ми йдемо до Бога, то значить, уже і Богу треба давати бразди правління своєї життя. Якщо ж ми хочемо по-своєму, но з Богом,
то так не буде. Або ми, або Бог. Не можна так, щоб я трошки свого, а потім і Бог дав момент в моїй житті. Як блаженний Августин казав: Господи, зроби мене святим тільки не сьогодні. Я сьогодні трошки погрішу, а завтра я вже точно буду тобі вірний. Завтра опять нагрішив, а потім казав: Господи, ну зроби мене святим тільки вже завтра. І отак воно продовжується безконечно. Так і в нас з вами виходить, щоб ми такими не були. Хоча, бачите, блаженний Августин святим став. Святим став, його вся церква шанує. Святим 4 віка. Скільки він століттів назад жив, уявіть собі. От. Тому хай Господь наділяє нас силою цих мудріших людей, святих людей, і щоб їхній опит був нам до спасіння. Амінь. Ще раз всіх вас з неділю. Підходьте до віропомазання. Thank you.